Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Ми тут в нашій мобільній студії в Ukraine House, в Royal York Hotel, яке проводиться з приводу конференції реформ в Україні. І якраз тепер маємо надзвичайну честь вітати президента, чи ви кажете губернатор, так? Ні, в нас називається в Україні голова, голова Національного голова банку України. Національного банку України, пан Яків Смолій. Вітаємо вас. Доброго дня. Не лише тут, але взагалі в Канаді. Так. І розумію, що вас має вітати клуб професіоналістів і бізнесменів нині вечором. І, на жаль, ми там не зможемо з вами бути, але, може, ви могли би для наших глядачів сказати так, в такий дуже стислий спосіб, що ви будете там представляти нашим бізнесменам. Доброго дня, шановні глядачі. Я хочу сказати, я вперше в Торонто, вперше в Канаді. Мені дуже приємно сьогодні бачити, яка така обстановка доброжелательна, вибачаюся, російський термін вживаю, гостеприємність, і приємно бачити наших земляків, які тут сьогодні проживають, створили бізнес і мають інтерес до України. Я думаю, що в першу чергу я сьогодні розкажу, як виглядає та зона відповідальності, за яку відповідає Національний банк. Це макрофінансова стабільність, це ринок, що є цікавого в Україні сьогодні для інвестицій, де ми можемо очікувати канадських інвесторів, які галузі, як виглядає сьогодні Україна після подій, які відбулися в революції в 2014 році, що ми очікуємо. Я думаю, що це буде цікаво. Готовий буду відповісти на всі запитання, які в моїй компетенції. Я думаю, що тут сьогодні чудова атмосфера загального спілкування, і загально чую дуже позитивно від всіх по відношенню до реформ в Україні. Але які ви вважаєте є ще які перепони до того, щоб бізнес і взагалі світ професіоналістів і фінансів так і відважилися інвестувати в Україну? Перш за все, я хочу сказати, що дійсно в Україні за останні 4-5 років було здійснено набагато більше реформ, ніж це було зроблено за останні 20 років. Те, що стосується банківського сектору, фінансового сектору, там, де є відповідальний Національний банк, я хочу сказати, що була здійснена колосальна реформа очищення банківської системи від неплатіжоспособних банків, виведення банків з ринку. Сьогодні ми маємо абсолютно прозору, стійку фінансову банківську систему, докапіталізовану. На українському ринку працює 76 банків. Ми маємо досить стабільну макрофінансову ситуацію. Протягом останніх 4 років ми запустили так зване інфляційне таргетування. Ми очікуємо зниження інфляції до 5% в 2020 році. Сьогодні ми маємо стабільну українську гривню. Останніх 2-3 роки незначні коливання, але на рівні 26 гривень за долар курс тримається протягом останніх 2 років. Ми маємо достатній рівень золотовалютних резервів на рівні 21 мільярд, що дозволяє нам утримувати ринок на такому стабільному рівні. А які перепони, якщо відповісти коротко на ваші запитання, ми бачимо сьогодні не до кінця проведену реформу судової системи. Це в першу чергу потрібно як для українських компаній, які працюють на ринку, так і для іноземних інвесторів, для того, щоб ми відчували юридичну захищеність і щоб правила гри були для всіх учасників однакові. Не до кінця подолана в нас корупція, і ми бачимо декілька кроків, які можуть сприяти покращенню ситуації. В першу чергу це проведення приватизації великих державних підприємств, які є сьогодні в списку, і це завдання уряду. Це реформа митної і податкової служби. І те, про що я вже говорив, це до кінця реформа судової системи. Скажіть, будь ласка, як ми маємо на Заході розуміти
наприклад, цю проблему, яка відбулася з Приватбанком і з паном Коломойським. Як можуть такі великі гроші раптом попасти за кордон? І як взагалі така система могла спрацьовувати і до якої міри сьогодні таке можливе чи ні? Ситуація, яка виникла з Приватбанком в результаті проведення діагностичного інспектування у 2015-16 років, показала про те, що банк був центром проведення не зовсім законних операцій протягом останніх 10 років. Про це свідчить результати міжнародної компанії Crow, яка провела дослідження чи розгляд цих справ і показала на конкретних фактах, як частина коштів виводилася з України через кіпрський філіал і далі по інших юрисдикціях. На сьогоднішній день банк Приватбанк був націоналізований у 2016 році. І все процедура, яка відбувалася в рамках того закону, законодавства, яке діяло і діє на сьогоднішній день. Зараз банк є державним, держава володіє 100% акціями цього банку. Банк працює прибутково. За останні 2 роки були виплачені частина дивідендів основному акціонеру, це держава. Сформований незалежна наглядова рада. Прийнятий на роботу професійний менеджмент, який має стратегію розвитку банку, його діяльність передбачає на декілька років розширення сфери діяльності, а також залучення інвестора, бо можлива продажа цього банку тим, хто готовий вкласти кошти. Сьогодні є рішення судів першої інстанції від колишніх акціонерів про те, що вони хочуть повернути банк у власність назад. Однак ми вважаємо, що таке рішення судів не може бути нами сприйнято. Національний банк і Міністерство фінансів подали апеляцію, і ми чекаємо, що рішення апеляційної інстанції буде на користь Національного банку. Пане президенте, тут пан, якого ви, мабуть, напевно, добре знаєте, Андер Заслюн. Так. Ми бачили тут презентацію недавно в торговельній палаті канадсько-українській, де він представив нову книжку, в якій він вказує, які величезні гроші випливають із Росії, чи виплинули із Росії за останні роки. До якої міри це, що відбувається в Росії, відзеркалене Україною, і чи до якої міри це, що в Україні, зовсім інакше тепер, як в Росії. Але все ж таки розуміємо, що втікають гроші з України. Я би розділив вашу меседж на декілька відповідей. Перш за все, я хочу сказати, що в українському банківському секторі на сьогоднішній день присутні ще 2 банки з російським капіталом. Оскільки банки з російським капіталом від недавнього часу перебувають під санкціями, в тому числі і санкціями українськими, банки з російським капіталом не мають сьогодні перспективи розвитку на українському ринку. З російським капіталом їхні власники прийняли рішення про виведення згортання діяльності на українському ринку. І таке рішення вже є сьогодні по 3 банках. Це Банк Москви, Внешторгбанк ВТБ, який практично закрився. Таке рішення прийняли акціонери Промінвестбанку, і вони сьогодні звернули свою діяльність, закривають відділення. І Сбербанк Росії також сьогодні не розширює активних операцій на українському ринку. Те, що стосується виведення капіталу, я хочу сказати, що в Україні 7 лютого вступив в силу закон про валюту і валютні операції, який повністю протилежний або відмінив дію декрету про валютне регулювання 1997 року. Декрет був побудований таким чином, що
все, що хотів зробити бізнес чи фізична особа, було заборонено. І для того, щоб провести якусь операцію з валютою, потрібно було отримувати ліцензію в Національному банку. Нинішній закон, він абсолютно протилежний. Він дозволяє все, що не заборонено. Ми, як Національний банк, є основним власником, так би мовити, цього закону в прийнятті рішень і послаблень. З введенням цього закону в дію більше 30 обмежень, які існували в старому декреті, були відмінені. І що найтаке прогресивніше, яке сьогодні ми вже відмінили ті обмеження, які були, це бізнес, який працює на зовнішню економічну діяльність, сьогодні не має обов'язкового зобов'язання продавати валютну виручку. Це рішення було прийнято Національним банком буквально недавно. Ще таке те, що стосується громадян, ми сьогодні дали можливість обмінювати валюту в онлайні, якщо клієнт має в одному банку рахунок в національній валюті і, наприклад, в доларах. Це він може зробити з дому, не виходячи, сидячи на дивані, дивлячись телевізор. Це дуже зручно і такі можливості є. Для населення ми відмінили всі обмеження по відкритті рахунків в інших юрисдикціях за кордоном. І сьогодні можна вільно перераховувати кошти на лікування, на навчання, на інвестицію, правда, поки що в певних обмеженнях. Ми відмінили виплату, понизили, вірніше збільшили виплату дивідендів бізнесу від 7 мільйонів доларів було на місяць, зараз можна вже 12 мільйонів. І поступово, в залежності від тої ситуації, яка буде складатися на ринку, ми плануємо всі обмеження, які сьогодні валютні, зняти для того, щоб як люди можуть собі спокійно їздити з одної країни в другу, так і кошти могли рухатися, не маючи границь. А пане Яків, які враження, наприклад, з побуту тут, з виступів президента України і взагалі до якої міри, як сприймає тут Захід потенційні зміни в Україні? Знаєте, я не мав можливості так багато зустрічей, але із того, що мені вдалося де бути присутнім, я розумію, що ті реформи, які відбулися, це дуже позитивний знак для Заходу, для інвесторів. І плюс ми багато ще повинні зробити. Але я надіюся, що президент, уряд, ми як Національний банк зможемо зробити все для того, щоб Україна стала більш привабливою для бізнесменів, для інвестицій. Ну, пане Яків, ми дуже дякуємо, що ви мали час з нами трошки побути. Дякую вам.